про затвердження тарифів на послуги центрального водопостачання та водовідведення Виноградівського ВУЖКХ. Були в нас дискусії на комісіях. Процедура витримана. Два місяці назад були всі оголошення, як має бути, звернень не було. Підняття йде на воду 1.69 гривень для населення, по водовідведенню 1.15 гривень, в цілому 2.74. В основу, тобто основні складові частини тарифу – це мінімальна заробітна плата, яка в тарифі нинішньому, на нині, який діє, прийнятий у 2012 році, мінімальна зарплата складала 985, зараз 1450, бензин 9,90, на нині 20,50, дизпаливо 9,95, 19,50, електроенергія гривня, зараз 2,02, тобто процент збільшення цих складових на нинішній момент набагато більший, ніж ми приймаємо ріст, тобто пропонуємо прийняти ріст по цим видам послуг. І скажу вам, що на нинішній момент ми їх приймаємо, але вони вже збиткові, бо електроенергія вже вища, то нас ніхто не питаючи піднімає НКРФ. І відповідно, ну не знаю, десь читаючи про пресі, десь буде не в кінці року підняття мінімальної, а навіть цього літа. Десь планує уряд підняти і парламент мінімальну заробітну плату. Самі розрахунки підняття цін у нас немає. У нас є лише цифри, піднялася мінімальна заробітна плата, піднялися енергоносії, але сам розрахунок, як, по якому ця сума вирахована, у нас немає. Позаяк, ми бачимо, що який стан в Україні, ми просто боїмося, щоб не було економічного колапсу і в нас у державі, щоб люди не перестали платити взагалі комунальні послуги. Тому ми прийняли на рішенні нашої депутатської групи БПП «Солідарність» таке рішення, що ми голосуємо проти підняття тарифів. Вирішуйте питання зменшення тих складових, тобто газу, електроенергії. Відійдеш на Дуриловка, нас усіх. Ми платимо за газ імпортний. Чого держава не продає, по крайній мірі, населенню український газ? Собівартість не така. А коли вже брати і той імпортний газ, ми платимо майже 300 доларів, так? Ну, почти. А на границі Германії той газ коштує не менше 200. Так що та транспортировка тут коштує те. Я би просив, це прохання до фракції, піднімайте по вашій лінії, по тій це питання. Ну або по воді, а це є, це наше підприємство, яке живе, існує, його ремонтувати треба, то і то підняття, якщо у середньому бере сім'я, допустимо, 10 кубиків, так, тої води, ото всього складає. Скільки? 16 гривень 90 копійок. Люди добрі, то кава з вершками. Чи, ну до чого порівнювати? Пачка цигаретників у місті. Хорошо. Інші питання є? Ставлю тоді на голосування. За. Ковальчук Олег Михайлович. За. Кудрон Золотан. За. Кус Сергій Федорович. За. Дивись, раз.